За даними умови бачу і знаю ці сторони. Якщо знаю їх, то знаю і цю сторону. Все. Тепер залишилось знати оцю. Як ми її можемо знати? Якщо в нас є дві паралельні прямі і січна, яка проходить через них, то ці кути будуть однаковими, як внутрішні різносторонні. І якщо так, то в мене є тут одна пряма, друга пряма, а це її січна, тобто оцей кут і цей кут буде рівним. Для чого це? Я знаю, що BD – це бісектриса, отже вона ділить кут на однакові кутики. Тоді виходить, що оцей і цей кут вони однакові, а це означає, що якщо ми подивимося з вами на оцей трикутничок, в нього кути при основі рівні, значить він у нас рівнобедрений і його бічні сторони теж будуть рівними, тобто ця сторона буде теж 6. Ось це наша ознака, якщо кути при основі бічні сторони рівні. Все ми знаємо, а тепер знаємо, що периметр – це 2 помножити одну сторону, додати до другої. Одна сторона у нас 6, друга 8. Якщо додамо, виходить 14. Ну і 2 помножити на 14 – це в нас буде 28.